А от по-справжньому ексклюзивний подарунок можна буде придбати у сам День Святого Валентина в Великобританії. Аукціонний дім Крістіс дарує можливість придбати для своїх коханих незвичайну валентинку. З молотка піде метеорит у формі серця. Коштовний камінь впав у Сибіру ще у 1947 році та отримав назву «Серце космосу» за свою дивовижну форму. Уламки метеориту утворили близько 200 кратерів, а сам космічний гість входить у десятку найбільших метеоритів світу.